За фактом вказаних дій, першочергово було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 296 кримінального кодексу України це хуліганство, і наразі слідство триває. На місці події було виявлено речові докази кілька недопалків, ну і фактично розтрощене скло і пошкоджена стела. До огляду місця події і першочергових заходів були залучені службова собака, яка в певному напрямку показала слід, звідки, ймовірно, наближався зловмисник. Було опрацьовано десятки годин відео, яке було знято відповідно з державних установ, з приватних установ. І вже завдяки інформації на магнітних носіях, яка містилася з камер відеоспостереження, було встановлено певні ознаки особи. За цими ознаками продовжувалося далі вивчення інформації з, з відеокамер, і відповідно було встановлено особу. За фактом вказаних дій, першочергово було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України це хуліганство, і наразі слідство триває.